На кінець нашого виступу ми хочемо згадати пісню. Вірніше, не згадати. Хочемо цією піснею прогнати Лебедіса. Що тобі дати? Владу. Пісня називається «Фурія». Давай. Поки що, до побачення. Аня з вами тепер буде, а ми йдемо дрова носити, бо ще й нам дрова привезли. Дуже дякую всім. Нас здесь трое. Всем добрый вечер еще раз. Я увидела, здесь нам написали mail, спрашивают, где чат. Зайдите на Spilno TV веб-сайт и оттуда на линк, который стриминг. Що проходила повз пам'ятника Леніна, якого повалили. Мені теж було цікаво подивитися. Там зараз багато людей, які фотографуються. Хтось з кійкою хоче собі щось відколупати на пам'ятник. Дуже символічно висить плакат «Янукович, ти наступний». Як я вже сьогодні казала, я завжди засуджую вандалізм, але мені здається, це не був такий крок, як після двох неділь протесту влада не починає переговорів з протестуючими і вдіється. Людям треба якось рішуче вдіється, напевно, було. Посилання на чат, дякуємо. Тобто всі, хто нас дивляться, не можуть знайти чат, будь ласка, слідуйте посилання. Що слышно? Не знаю, я теж тут вот сижу і думаю, які новості є. Ви знаєте, дуже... Только что был шанс пообщаться с людьми, которые не присутствуют на Майдане. И мне кажется, идет действительно какая-то информационная война. То есть люди думают, что здесь собрались кто-то, кому нечего делать. Спешу вас уверить, у всех, кто здесь сидит, есть чем заняться свободно. Просто это, мне тоже это не было никем организовано. Это все, большинство людей, которые пришло сюда, они пришли, потому что... Они хотят что-то изменить, и это выражение формы протеста. Это вот так мы протестуем, да. И нам, знаете, мне кажется, что тоже стоит задуматься, почему правительство, видя такие массовые протесты, уже который день, как бы не идет на переговоры. Я не слышала заявлений ни от Азарова, ни от Януковича, которые хоть каким-то образом отображали их понимание, что происходит вообще, их оценку, что происходит, адекватную оценку того, что происходит сейчас.
Дякуємо! З вами була друг... З вами не була. З вами залишається друга ріка і буде стояти з вами, з нами на Майдані, доки ми не переможемо. А ми це зробимо обов'язково. Слава Україні! Рурика! Молодці! Ой, обережно. Хлопці так нагнулися на краю сцени, я думав, ну точно, вони ж знають, що таке ріка, і хочуть туди. Ну, все добре, все добре. Ну що, шановні, як ви? Толей все окей, он сейчас не с нами, но обязательно вернется. Никто не заважал, чтобы нам было добре, правильно? Это добре. Перша история, шановні. Шановні друзі, дорога громада. Значить, перша, ну, з приводу, що дуже довго все тягнеться, ну, знаєте, нам би теж хотілося, щоб уряд, який обраний народом, якось реагував на такий масовий протест і хоча б сідав за питав самого себе чи народ, чому люди протестують. Я не бачила ні одного виразу інтересу, що зі сторони уряду, тому, знаєте, ми якось так дійсно якось дивуюся, да? Ми в демократії живемо, у нас є уряд, якого ми обрали, стільки людей вийшло протестувати і абсолютно нуль інтересу, ну, зі сторони уряду. Чому люди протестують? Друга історія дуже серйозна, ну, в плані того, що прошу віднестись до неї серйозно в тому плані, що треба виконувати. Да, поддержите нас, приезжайте, будем очень благодарны. Мы чули тут виступи польових командирів, які звертались до вас, що 3 години міняти тих людей, які знаходяться по периметру уряду біля Банкової. Тому, будь ласочка, зараз хто... Що пишуть про сільків, не знаю, почитайте. Повернетесь, повірте, у нас ще тут... В інтернеті розкажіть мені. Ви не думайте. Ми вам всіх секретів зразу не видали, у нас сьогодні серйозна підготовка. Власне, як і весь тиждень, власне, як і ще наступних 2 місяці. От. Ну, 2 не 2. Чоловік обов'язково пускайте. Ну, справді. По-перше, тут чудова атмосфера, тут багато людей, з якими я впевнена, ви захотіли поспілкуватися. І взагалі, ви розумієте, це... Спроба щось змінити в цій країні. Тому дякую, що ви нас дивитесь. Будь ласка, приходьте, також підтримуйте. Це дуже важливо. Переварювати будуть, розумієте? За хвилинку зараз покажемо. Може, треба якийсь мізим їм дати, я не знаю. Це вже така справа. Шановні друзі, отже, я дуже прошу, щоб ви справді розігнали ще більше кров. Я розумію, що ви зараз трішки пострибали, трішки по... потанцювали, але треба ще й подивитися нічний Київ. Я завжди кажу в таких випадках, Київ не перевершений зараз, коли трішки сніжок падає, особливо ось там зверху, в тому периметрі. Настільки гарні будови, наскільки чесно кажучи, не знаю, що збирається робити Беркут. Тому, будь ласка, зробіть таку дуже сподіваюся, ласку, що Беркут послухатися, сформувати колони. Не буде продовжувати служити злочинній владі. Звичайно ж, певними такими мольфарськими настановами, оскільки в нас зараз незвичайне дійство на сцені відбувається. Ви бачите, що вчора я знайшов зимових мавок. Зимових мавок я знайшов. Польових мавок я знайшов. А сьогодні я знайшов... Я знайшов, ну, майданних мавок. Где переночевать? Ну, смотрите, есть места, значит, есть 3 здания, где ночуют протестующие. Это здание
городской администрации, это Октябрьский дворец, и это здание профсоюзов. Также много киевлян приглашают к себе переночевать. Вы знаете, приезжайте, я думаю, разберемся по ходу дела. Но если у вас есть спальные мешки, тоже берите, пригодятся. Згубили ключи. Ось у мене є. Ну, я віддам охороні, що які ознаки сказати цим ключем, я не знаю. Ключі та й все. Зараз віддам на охорону, хто загубив, звертайтеся. Отже, шановні друзі, невеличкі мантри зараз будуть такі, мантри. Такі мольфарські заклинання. Більше того, що тут мольфар, його немає. Тут є тільки мольфариці. Мольфариці. Вони зібралися зараз в таке коло. У мене аж ключі зразу впали. Зараз підніму. Вони зібралися в коло, взяли магічні інструменти. Ви бачите, що вони ці інструменти починають кудись тикати. Було зауваження з приводу мого російського суржику. Хотілося б відповісти, що я останні 9 років прожила за кордоном. Мені здається, що я все-таки розмовляю українською краще, ніж наш прем'єр-міністр Азіров. Співаючи будемо йти на екскурсію. Вибачайте, як можемо, так і розмовляємо. Так. Я так бачу, що вас зацікавив дизайнерський одяг. Я вам хочу сказати, що це не одяг від Зайцева. Садом за вас, спасибо. Будемо держатися. По-перше, давайте оцінимо цей одяг. З приводу експерсіонам зараз питаю. Значить, цей одяг, особливо ці верхні штучки кудлаті, називається гуня. Гуня. Якщо є бензин, привозьте, а 95, будемо дуже вдячні. Що, знаєте, очевидно, так треба довго тут бути. Може, мені потім дівчата десь роздобудуть мольфариці. Таку гуню чоловічу, щоб мені тут теж було так, я такими заклинаннями. На ту владу, влада, влада, зрозумій, трошки давай вселися в тебе мудрість, совість хай тебе прокинеться, ще щось тебе прокинеться. Одним словом, зараз ви все почуєте. Це особливі мантри, наче. І лічас приїжджайте, ждемо. По інструментах є щось таке особливе. Зрештою, все особливе, як ви бачите. А нікуди не треба. Зараз, хоч дівчата дуже самостійні, але наші техніки їм також потрібні. А вони десь розгубилися і повтікали. Хто там що каже? Давайте скажемо, шановні друзі, що наші дівчата не випадково такі. Адже дуже скоро у нас Андрія, і в нас будуть гарні забави, обов'язково, за будь-яких обставин, навіть якщо ми завтра переможемо, то все одно на Андрія збираємось. Тому що я сказав, що всі Андрії збираються 13 числа. Кажуть так, автомобілісти зараз. А ви замерзли чи ні? А погано вас чуємо, замерзли чи ні? То зараз будемо всі разом грітися, буде дуже гаряче. Дякую за підтримку, Анжело. Но вони ще вміють співати, вони ще вміють танцювати, вони ще вміють грати, і вони ще вміють відстоювати справедливість на цій землі! Слава Україні! Значить, пробуємо по одному інструменту. Почнемо з барабану. З барабану. З барабану. З бочки давайте. Бочка. Вона магічна. Ага. Да, у нас стежок трохи капає, падає, перепрошую. Знаєте, дуже сьогодні автомобілісти от зараз нас підтримують. Україна! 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 Не знаю, чи ви чуєте, але ми чуємо. Сигналять. Така стихійна акція підтримки. Або організована.
музичними танцями, голосами і звуками, щоб світ і Європа дивилися на вільну, прекрасну, цікаву, талановиту, працювальну націю, український народ! Дякуємо за підтримку. Дякую.